спокон віків люди розповідали легенди. Зібравши разом, змій украв їх і сховав у таємній печері. Герої легенд завмерли, історія зупинилась. Та загадкову печеру знайшов хлопчик зі своїм м'ячем. Їх місія – повернути легенди людям. Прокинувся змій, і почалася боротьба за звільнення кожної легенди. Боротьба, яка триває й досі. Ой, Шево, щойно згадав, я ж мав солі додому купити. Може, в легенді знайдемо? А буде легенда про продуктовий магазин? Ідіть, ідіть, а я тут звужу вхід у країну легенд. Повернеться тільки один, а по одному я вас переможу. Ще краще! Ми в легенді про чумаків, які ту сіль сотнями мішків возили. То я собі наберу мішечок. З одного села на Вінниччині чумаки постійно їздили за сіллю аж до самого моря. Але чомусь поверталися не всі. Як добре, що ви повернулися. А де валка з трьох возів? Не знаю, ми їх по дорозі не бачили. Дивно, постійно невеликі валки кудись зникають. Великі валки завжди поверталися в село, а малі – всього в декілька возів. Зникали по дорозі. Тоді вирішив шляхтич з села прослідкувати, куди чумаки пропадають. І приставив до них своїх дозорців. Іване, щось тут не те. Чумаки на ніч заїхали в балку, але з неї не виїжджали. Їдемо вниз, перевіримо, що там твориться. Іване, Миколо, то ви? Господарі корчми нас пограбували і хочуть продати дуркам у рабство. Виявилось, що по дорозі на море в дикому степу була корчма. Її тримали розбійники. Великі гурти чумаків вони пропускали далі. А в невеликих гуртів забирали чумацьке майно. Волів смажили для корчми, а чумаків продавали туркам. Шляхтичу, чумацькі валки зникають у корчмі в степовій балці. То корчму мають розбійники. Збираймо людей і їдьмо туди. Селяни й козаки стерли корчму з лиця землі. Щоб більше тут не таборились розбійники, було вирішено заселити це місце. Шляхтич за свої гроші збудував тут перші 5 хаток і поселив сюди людей зі свого села. Нове поселення так і назвали П'ятихатками. Зараз це село розташоване у Васильівському районі Запорізької області. Сталося? Чому Шева залишився в легенді? А, зрозуміло! Це змій звузив чарівний портал. Любі друзі, ми обов'язково повернемось у легенди про чумаків на розшуки нашого друга Шеви. До наступної нашої зустрічі!